вітаю! Це 7 днів Одеси. Про найважливіше і найцікавіше за минулий тиждень дивіться вже через декілька секунд. Я Арсенія Покровська, не перемикайтесь. Одеса вже кілька днів перебуває в жовтій зоні, а це значить, що для нас знову вступають в силу низка обмежень. Особливо це стосується працівників громадського харчування, освіти та розважальних сфер. Зелене світло в усіх напрямках мають тільки ті, хто вакцинувався і має сертифікат вакцинації. Як наслідок, багато одеситів кинулися робити щеплення в терміновому порядку. Як прищеплюються одесити і як отримують сертифікати вже в жовтій зоні, дізнавалася наша Вікторія Сенько. Пообідати у кафе або відвідати кінотеатр чи спортзал тепер можна тільки з обмеженнями. Відсьогодні в Україні посилили карантинні заходи. Ми тепер у жовтій зоні. Третя хвиля коронавірусу накриває Україну. Через це в одеських центрах масової вакцинації від понеділка справжній ажіотаж. Люди кинулись масово вакцинуватись. Працювати у жовтій зоні зможуть далеко не всі. Геннадій прийшов у центр вакцинації, аби отримати своє перше щеплення. Щоб далі працювати у ресторані, йому необхідно вакцинуватись. Для мене, як для працівника общепіта, требується вакцинація. В іншому випадку, наше заведення при відсутності 80% привитих працівників, наше заведення не може працювати, так сказати, в повну силу і дозволено тільки 50% посетителів. Все, держу. Укусила лимонечка, спасибо. 89-річна Вацлава Іларіонівна не з лякливих. Попри свій вік, жінка прийшла отримати щеплення. Каже, на ньому наполягла її онука. Вона сказала, соберись, будь одягнена, я під'їхала і забрала все. Розговор коротко ясно. Я сподіваюся, що я не заболію. Тому що вже зараза к заразі не пристає. А тим часом без сертифікату вакцинації у жовтій зоні до роботи можуть не допустити. Тож у поліклініках кількість прийомів теж збільшилась. Всі почали звертатися, щоб отримати або вже міжнародний сертифікат, або якусь довідку, бо є ще можливість видавати після першої вакцини форму 063. Це просто довідка про вакцинацію, якщо людина зробила тільки одну вакцину. Отримати сертифікат вакцинації можна після того, як людина зробила два щеплення. Документ надає ваш сімейний лікар або його можна електронно завантажити через Дію. Втім, через додаток це зробити не так просто. Через технічні складнощі люди йдуть отримувати сертифікат у паперовому вигляді і штурмують сімейних лікарів. Пацієнт після того, як зробить вакцинацію, має звернутися до свого сімейного лікар, як принаймні зателефонувати або записатися на прийом. Якщо це свідоцтво потрібно для перетину кордону, то обов'язково ми вказуємо серію та номер закордонного паспорту. Тому пацієнт має з'явитися на прийом до лікаря зі своїм закордонним паспортом. Новий карантин ще торкнеться і розважальної сфери. Відтак, кінотеатр працюватиме із заповнюваністю не більше половини місць для кожної зали. Ресторани не прийматимуть великі компанії. Лише 4 людини за столиком і відстань між ними – 1,5 метри. Концерти дозволяється проводити, якщо на кожного відвідувача не менше 4 квадратних метрів. А спортзали працюватимуть з розрахунку 10 квадратних метрів площі на людину. Однак цей карантин буде не однаковим для всіх. Вперше вакцинованим зелене світло всюди, незалежно від того, щепилися ви однією вакциною чи двома. Таку перевагу надає ось цей документ – сертифікат вакцинації. А тим часом обмеження жовтої зони торкнулося освітньої сфери. Одеські виші змушені перейти на онлайн-навчання. У головному корпусі Одеського національного університету імені Мечнікова зараз порожньо. Заклад прийшов на дистанційну форму навчання. Власне, як і інші одеські виші, у яких не вакциновано більше 80% працівників. Тим часом у телеграм-каналах шириться інформація про підпільні заняття у деяких вишах. З усіх одеських ВНЗ 80% щеплених співробітників має тільки Одеський державний університет внутрішніх справ. Решта в теорії повинні працювати дистанційно. Втім, це не завадило юридичній академії Ушинського, ОНМУ, будівельній академії і медину відкрити двері для студентів. Люди, что в университете? Студентов не пускают? Сегодня вход через железную дверь мускорпуса.
Втім, усі одеські школи і дитячі садки поки продовжують працювати у звичайному режимі. Ті заклади, де кількість щеплених не досягає 80%, забезпечили ПЛР-тестуваннями. Воно буде дійсним до понеділка, поки не відповідають вимогам жовтої зони 10 одеських шкіл. У більшості цих закладів кількість вакцинованих 77-79%. Тобто навіть якщо одна людина за вихідні вакцинується, ця школа вийде з цієї категорії. Всі інші заклади освіти, всі дитячі садочки, всі школи, крім цих 10, в жовтій зоні працюють очно у звичайному робочому режимі. Для зручності в Одесі організують єдиний ковідний кол-центр за номером 1550. Він працюватиме цілодобово. Туди можна звернутися за інформацією, що стосується вакцинації, госпіталізації хворих та інше. Адже кількість хворих коронавірусом щодня зростає. Кожного дня в наші стаціонари попадають все більше і більше пацієнтів. Но хочу зауважити, що з цих пацієнтів процент вакцинованих 2-3%. Допустимо, вчора поступило майже 52 пацієнти, з них всього лиш 3 пацієнти – це пацієнти, які вакцинувалися. Цими вихідними у місті працює 10 центрів вакцинації. Зараз у місті в наявності вакцини Pfizer, AstraZeneca та CoronaVac. Вікторія Синько, Микита Бабенко, Медіаінформ. Початок чергової хвилі коронавірусу виявляє нові прогалини в забезпеченні лікарень. Ми так багато говорили про брак кисню і домагалися його наявності, що тепер виявилося, що лікарні тільки їм і забезпечені, а лікувати пацієнтів нічим. Препаратів для лікування важких випадків захворювання в лікарнях немає, а для того, щоб купити такі ліки самостійно, доведеться викласти кругленьку суму. Та й знайти його в аптеці – велика удача. Наш Богдан Сівко з'ясовував усі нюанси проблеми. Ковід наступає. Соціальні мережі сколихнула публікація Аліни Подолянки. Її батько потрапив у лікарню із діагнозом – коронавірусна хвороба. Пізніше лікарі призначили лікування. Серед необхідних препаратів – ремдесивір. Однак, коли жінка почала шукати ліки батьку, прийшла у відчай. Цього препарата немає по всіх аптеках Одеси. Він там тільки є в одній аптеці, і ціна його 3400 гривень. Цей препарат противірусний, який призначається на початку захворювання, і тільки тоді він дієвий. Батьку Аліни Анатолію Павловичу 77. За допомогою цього препарату в чоловіка є шанс вилікуватися, кажуть лікарі. Тож поки він чекає на рятівну ін'єкцію, через вікно вітає власну доньку. Попри те, що поки що у лікарнях є вільні ліжка, шпиталізувати літнього чоловіка було вкрай тяжко, каже Аліна. Мовляв, швидка відвозила хворого у кілька лікарень, де після огляду у стаціонарі відмовляли. Тож останнім пунктом став обласний клінічний центр, де взялися за тяжкого пацієнта. Щоправда, через багато ускладнень та поважний вік, аби вилікувати літнього чоловіка, йому призначили ремдесивір. Пацієнт поступив тяжелий, ми забрали його з городської больниці, вони його нам отдали в связи с тем, что он в тяжелой степени больной. Препарат не назначаемый всем подряд, препарат специфический. Вот в данный момент сейчас вот он был необходим. Однак у лікарні препарату не виявилося, тож жінці порекомендували шукати його в аптеках. Пізніше виявилося, що цей препарат раніше закупило Міністерство охорони здоров'я за ціною 680 гривень за флакон. У аптеках він вчетверо дорожчий. Тож ціна курсу лікування виявилася понад 20 тисяч гривень, коли жінка підняла галас. Головний лікар знайшов залишки цього препарату у інших лікарнях, які не використали його ще під час минулої хвилі COVID-19. А у соцмережах волонтери одразу ж почали писати: причина відсутності ліків, які повинні бути, недофінансування. Этот ковідний стаціонар получил от НСЗУ 500 000 гривен вместо необходимых 7. Вот и считайте, что они могут купить. А ведь еще необходимо выплачивать 300% заработной платы. Задержки с зарплатами уже и так несколько месяцев. Головний лікар каже, наразі лікарня має хіба що необхідний мінімум, аби увійти у третю хвилю. А єдине, чого вистачає – це кисень, яким оснастили лікарню ще торік. Сейчас несколько раз увеличился поток, поэтому нам, если
если привозят, то этого криоцилиндра нам достаточно где-то на трое суток. Вот практически 100% поступающих больных кислородозависимы и на большом потоке. Однак через те, що наразі кількість нових пацієнтів швидко зростає, лікарня от-от почне працювати на межі своїх можливостей, а більше половини ліжок вже зайняті. До того ж, через недостатнє фінансування залишків лікарняних засобів у разі різкого збільшення кількості хворих може не вистачити. На сьогодні магічна цифра 99. Ми відкрили вже ось цей другий корпус, почали поступати больні сюди. Ну, за последние три недели достаточно, ну, так, прилично увеличилось количество больных. Больные тяжелые, все кислородозависимые. У нас в прошлой волне остались небольшие запасы костюмов, чуть-чуть медикаментов и всего остального. Однак випадок із Анатолієм Павловичем не єдиний. І цього разу пацієнту пощастило, бо через розголос ліки для чоловіка знайшли, та от-от він повинен почати одужувати, кажуть лікарі. Однак що робити тим, в кого немає грошей на коштовне лікування, а необхідних препаратів у стаціонарах бракуватиме? Чиновники не кажуть. Тож пам'ятайте, ваше здоров'я – то ваші проблеми. Богдан Цівко, Андрій Колодій, Медіаінформ. Співробітники ТЕК Одеській електромережі під дорогою побудують нову кабельну лінію, щоб підключити під станцію Чубаївка та електромережі під станції Чумка. Їм потрібно подати жилення на нові забудови, які з'явилися на Лізорській дорозі, зокрема Альтаїр. І тому вони будуть такими системою проколів робити це на протязі усієї Лізорської дороги. Так триватиме доти, доки дорожники не дійдуть до площі Толбухіна. Для проведення робіт одну смугу перекриють. Дорогу звузять до трьох смуг. Одну з них зроблять реверсивною, щоб хоч якось водіям полегшити рух під час ремонту. Важкі роботи, які займатимуть більшу площу дороги, будуть виконувати на вихідні. Тобто вихідними працюватимуть тільки дві смуги. Це точно спровокує незручності, але я сподіваюся, що не дуже великі, тому що в годину пік буде дві смуги в сторону, яка популярна. Тобто для години пік для однієї сторони залишиться все, як є, а для іншої сторони, ну, наприклад, зранку з центру міста до Атаїрова буде одна смуга. Тут обіцяли розмістити світлофори, які вказуватимуть, у якому напрямку працює реверсивна смуга, додаткові знаки та розмітку. Особливо нетямущим водіям правила дорожнього руху нагадуватимуть патрульні. Введення реверсивного руху анонсували ще від учора з 8-ї години вечора, але початок робіт затягнули. На цій ділянці дороги встановили додатковий світлофор, який мав би керувати зустрічними напрямками. Щоправда, його й досі не підключили, тож автівки продовжують рух у звичному для них напрямку. Всі дорожні роботи анонсували завершити до 18 грудня. Втім, їх вчасно вже не розпочали. А це означає, в зазначений термін їх навряд чи завершать. Вікторія Синько, Микита Бабенко, Андрій Колодій, телеканал «Медіаінформ». Анонімні звинувачення, що нібито на підприємстві нелюдські умови роботи і просто жахливе рабське ставлення до працівників. Чи так це насправді, спробував розібратися наш Богдан Максимець. Здравствуйте. Хотим обратиться ко всем жителям Одессы от имени водителей КП «Одесгорэлектротранс». Так розпочинається проникливий анонімний лист від водіїв одеських трамваїв, у якому вони скаржаться на нечувані, нелюдські умови роботи. У листі невідомий автор описує середньовічні методи роботи на комунальному підприємстві. Там і понаднормована майже 20-годинна робота, і фізичні залякування, і вимагання виконання нереальних планів робіт. Водители этого трамвая, как и всех нас, заставили работать в две смены. То есть выезжать на линию с 4 утра и находиться за управлением до 23.00. 18-19 часов работы без обедов и перерывов. При этом зарплата за вторую смену с 14 до 23 не начисляется. А документы о работе в это время и билетно-учетные листы уничтожаются через некоторое время в течение недели. Публікація викликала бурхливу реакцію у соцмережах. Небайдужі користувачі навіть почали збирати анонімні історії про порушення прав працівників, а одесити співчувати водіям комунального транспорту. Пошла двіжуха, це є хорошо. Ну, виявлять самих активних, уволять, а остальним бросять 3 копейки і на цьому все успокоїться. Як-то так, обідіть нікого не хотів. Вот это правильно, они же не батраки, где их профсоюз вообще?
Причиною для листа стало лихо на трамвайній колії, яке сталося кілька днів тому. Рано вранці на Слободці трамвай насмерть збив літню жінку. Автори анонімного листа стверджують, у аварії звинуватили водія, який до цього працював у дві зміни. У самому комунальному підприємстві звинувачення відкидають. Водитель була в шокі. Естественно, ніхто її не оставив, тому що в цій стресовій ситуації наш сотрудник СБДД був постійно з нею. Обратили внимание там на ту особенность, что погибшая была с медицинской палочкой. Никто с руководителей управления не хотел скрыть этот факт. Мы акцентировали внимание только на том, на тех, я подчеркиваю, объективных данных о том, что наш водитель осуществлял проезд перекрестка на разрешающий для себя сигнал светофора. Спростовують в КП і звинувачення у нелюдських умовах праці. Мовляв, так, водії можуть працювати у дві зміни, але лише за власним бажанням, адже за це отримують доплати. А лист називають організованою інформаційною атакою на комунальне підприємство. Мені дуже приємно працювати на цьому підприємстві, в цьому колективі. Колектив дуже дружний. У нас є і бази відпочинку, і піонерські лагеря. Ніхто нікого не заставляє. Я можу вийти, прийти до начальства, попросити поработать в выходной день, так как я сама этого желаю. Возможно, я чего-то не знаю. Возможно, что-то у нас действительно не так. Анонімно працівники міськелектротрансу підтверджують, так, працюють дві зміни, але лише за власним бажанням. Щоправда, кількість ДТП цьогоріч більша за минулий рік. І у спробах заробити більше часто працівники нехтують правилами дорожнього руху та безпекою на дорозі. Богдан Максимець, Арсен Подосян, Медіаінформ. Чернігів, Вінниця, Луцьк та Івано-Франківськ. Ці міста стали лідерами в рейтингу міст України. А ось Одеса за якістю життя, рівнем розвитку інфраструктури та екологією опинилася аж на 14-му місці. Наш Богдан Сивко вивчив проблему і знайшов все ж таки один пункт, яким ми можемо пишатися. Одеса пасе задніх. Нещодавно в інтернеті опублікували глобальний рейтинг міст України. Головний критерій – якість життя, рівень розвитку інфраструктури та екологія. Серед 24 міст Одеса посіла 14-те із результатом у 3 бали з 5 можливих. Активісти кажуть, причина цьому – відсутність плану розвитку міста та стихійна забудова, що руйнує одразу ж всі фактори. Ремонтує вулиці, думають об автомобілях, не думають о людях, об общественному транспорті. Транспорте, о велосипеде. Ну, по некоторым параметрам наши рейтинги немножко растут, но по многим параметрам они падают. А ось тротуары в Одессе чи не найгірші в Україні. За цим критерієм ми отримали майже 3 бали. Тож, прогулюючись центром міста, краще дивитись під ноги, аби не спотикнутися та не впасти, бо буде боляче. Перед тим, як скласти цей рейтинг, співробітники Міжнародного республіканського інституту провели опитування мешканців всіх міст, що увійшли до рейтингу. Перше місце посіла Вінниця. Експерти кажуть, результатами не здивовані. Мовляв, все завдяки розвитку міста за європейським стандартом. Місто для пішоходів, а не для автомобілів. Перше, що общественний транспорт. Там трамваї, тролейбуси ходять кожні 2-3 хвилини. Ви прийшли на остановку, ви уїдете в течение 2-3 хвилин, і ці трамваї, тролейбуси не стоять в общій пробці. Це улучшає городську мобільність. Окрім цього, під час складання рейтингу у місцевих також дізнавалися про рівень надання муніципальних послуг у сфері закладів культури, прибудинкових територій та паркування. Окрему увагу приділили екології та навколишньому середовищу. Мовляв, в Одесі у цьому напрямку роблять багато, але здебільшого. Всі покращення лише на папері. Зараз в центрі міста почали ставити підземні контейнери. Це дуже круто, я дуже приветствую. Це найкращий спосіб збору твердих битових відходів. Але тут трохи обманюють людей, тому що все содержимое всіх контейнерів йде в одну машину. До того ж, сьогодні на апаратній нараді чиновники вирішили розірвати договір із однією з сміттєприбиральних компаній. Мовляв, місто просто захлинається у смітті. Самі ж одесити кажуть, особливих покращень не чекають. Хочуть, аби влада хоч щось робила, аби їм було легше жити. В основному треба транспорт якось розподілити, тому що такі затори, що невозможно не проїхати. Куди спішиш, це взагалі проблема. Дороги, так, да, дороги. Дома треба немножко підреставрувати, тому що стидно приїжджі люди. Там приходять, говорять, що це все валиться. Можна улучшити мера.
А почему? Ну вот потому что тогда сразу отпадут все вопросы, которые вы задали. Вообще не хватает лавочек. Да. А где? В парках, в городе? Ну вот в городе, вот по Еврейской. Нужно быть, мне кажется, позитивным и делать добро и уважать друг друга. Было бы классно, если бы автобусы были побольше. Побольше вместимости? Да, вместимости, и чтобы у них колодки не звеніли так сильно, не скрипели. Окрім Вінниці, серед лідерів також опинилися Луцьк, Івано-Франківськ та Чернігів. Найгірше ж жити, виходячи з досліджень, у Херсоні. Найгірше там саме із дорогами. В Одесі ж більшість показників ледь дотягують до середньої оцінки. Найвищий бал отримали лише парки. Пишатися залишається лише парками та скверами. За цим критерієм в нас тверда четвірка. Тож, аби трохи відпочити та не перейматися через проблеми, достатньо лише вийти на прогулянку. Тим більше, що восени тут, дуже красиво. Богдан Сівко, Андрій Колодій, Медіаінформ. Дитячі садочки в нашому місті на вагу золота. Ті, що працюють, переповнені, а нових не будують. У Київському районі, одному з найбільш густонаселених в місті, черговий скандал розгорнувся навколо новобудови, яку будують на місці дитячого садка. Подробиці дивіться в сюжеті. Замість дитячого садка – багатоповерхівка. Історія незаконного будівництва на академіка Глушка 17А. Колись за цим залізним парканом виховувались діти, а незабаром тут може з'явитися 4 секції житлового комплексу. Щоб на цьому місці зросли нові 16-поверхівки, будівельники працюють наповно. Мешканка мікрорайону Тетяна обурюється. Мовляв, мало того, що роботи незаконно ведуться, так будівельники не дають спокою навіть у вихідні. У суботу ведуться строїтельні роботи. Лично я визивала кілька разів патруль, він просто не приїжджає. Проходить шум, гам, пиль. Коли включається техніка, це невозможно дихати, невозможно проходити мимо. Здесь рабочие работают, которые тоже ходят в туалет. Вы понимаете, какие здесь запахи происходят. То есть находиться здесь невозможно. Вот вы видите сзади меня садик, в котором гуляют детки, а вот здесь стройка. Місцеві бідкаються, колись тут було 6 діючих садків. Зараз тільки один, а також 2 школи. І всі вони дуже переповнені. Гостру нестачу соціальної інфраструктури відчуває на собі Світлана, мати 2 дітей. Син ходить в школу 55-ю, яка переповнена, перейшла на 2 зміни навчання. І дочка в садику 260-му. Которые тоже невозможно туда попасть, ввиду того, что их просто не хватает. Вот, группы переполнены, дети спят по 2 на 1 кровати и также спят на 3-ярусных кроватях, к сожалению. Місцеві мешканці неодноразово і судилися із забудовниками, і зверталися до міських депутатів і чиновників, та навіть до адміністрації президента та парламенту. Але ситуація і досі не зрушила з місця. Суд затягує справу, а тим часом за бетонним парканом щодня тривають роботи. Компанія, яка взяла в оренду цей участок, це ЧП «Мода». Небезвісна вже останні 2 роки касательно цієї стройки. Небезызвестно своими руководителями и конечными бенефициарами, это господин Ойберн и Альперин. Мы ждем действий от наших властей. Будем прорываться наверх все выше и выше. Мы очень мотивированы, и нас не остановить решениями судов. Місцеві жителі запевняють, це будівництво незаконне. Приватне підприємство «Мода» орендувало землю на 49 років і уклало договір на обслуговування нежитлового адміністративного будинку, а не ЖК на 800 квартир. Також є порушення зонінгу та генерального плану. Цей випадок в Одесі не єдиний. Нещодавно у такий спосіб одесити втратили типографію Фесенка. Ми розуміємо, що застройщик може вибрати будь-який клочок землі і почати там застраювати. Просто закон не писан. В этой ситуации даже никто не пытается играться и придумывать, что это будет хорошо и правильно. Тут просто 4-секционная 16-этажка, вот она тут будет, а вы все разойдитесь и не мешайте нам работать. Потому что мы тут присели, а вы что бы вы ни делали, вы нас не остановите. От тому і треба звернути увагу на цю ситуацію. Мікрорайон Таїрова – другий в Одесі за щільністю заселення. Панельні багатоповерхівки тут розміщені впритул одна до одної. Якщо місцевим не вдасться відвоювати цю територію під дитсадок чи школу, то забудовники зухвало будуть зводити чергові хмарочоси, нехтуючи інтересами містян. Вікторія Синько, Арсен Подосян, Медіаінформ.
Колись процвітаюче підприємство, а сьогодні збитковий непрацюючий завод, який несе величезну загрозу екології країни і життю людей. Останнім часом ми все частіше чуємо про можливість пожеж і вибухів на Одеському нафтопереробному заводі, який офіційно не працює вже майже 10 років. Про історію занепаду і нерайдужні перспективи ОНПЗ дізнавався Богдан Максимець. Був нафтопереробним гігантом, а став техногенною загрозою для всього регіону. Так, мова йде про злощасний одеський нафтопереробний завод, який офіційно не працює вже майже 10 років, але все одно загрожує екології. За словами експертів, залишки нафтопродуктів, які зберігаються на території заводу гіганту, при займанні чи вибуху можуть завдати непоправної шкоди всьому живому. У складі, що, до речі, й донині не охороняється, знаходиться, за візуальною оцінкою, біля 1000 тонн чешуїрованої сірки. Це один з побічних продуктів нафтопереробки, що також має властивість самозапалення при певних умовах. Звертаю увагу членів комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій Одеської облдержадміністрації на те, що завод знаходиться на горі, яка пронизана штольнями та катакомбами. При певних умовах все це може спалахнути та призвести до непоправних екологічних та техногенних наслідків. Насправді, така ситуація більш ніж можлива. На території заводу постійно спалахують пожежі. Наприклад, цього кілька місяців тому рятувальники знову гасили полум'я на території НПЗ. Щоправда, горіли не нафтопродукти, а автопарк. В прошлом году подстанция горела, потом вот недавно машин все это, как сказать, подожгли и все время воруют, что-то делают. Это же надо все-таки предупредить кого-то, чтобы занялись этим, правильно же? Ну его разбирают по частям, режут, вывозят по ночам. Что сделать? Все вывезти весь срез, все сырье, которое там хранится и... Не знаю. Знаходяться під робочим тиском 6 булітів, у яких, за попередньою оцінкою, міститься від 70 до 80 тонн водню, що є вибухонебезпечним газом. І в разі його вибуху може бути пошкоджена територія в радіусі 500-600 метрів. Про можливі катастрофічні наслідки його й годі говорити. Привести завод до ладу – теж складна задача. Нині рішенням суду територію заводу передали АРМА – агенції з розшуку та менеджменту активів. До цього на закинуті у підприємстві працював фонд держмайна. Більше року вони оглядали структуру та майно заводу. СанНПЗ потрошки готують до приватизації. Та представники держави навіть не приховують, знайти бажаючих придбати актив гаманця Януковича Сергія Курченка буде дуже і дуже важко. Адже відразу після купівлі новий власник стикнеться із купою судів від компанії Курченка. Тож поки Одеська обласна адміністрація планує лише попрохати Кабінет міністрів утилізувати промислові відходи з підприємства. Народжуваність в Україні стабільно падає, але, як не дивно, в нашому місті такої тенденції немає. Одеситки продовжують народжувати, не дивлячись ні на коронавірус, ні на економічну нестабільність. В Одесі ситуація не така критична, як у інших містах-мільйонниках, хоча вік середньостатистичної породіллі змінився. З фахівцями на цю тему спілкувалася наша Вікторія Сенько. Відкладають дитину до кращих часів. Через коронавірус чимало молодих сімей вирішують народжувати пізніше. Мовляв, коли пандемію вдасться перемогти, та й коли економічна ситуація стане більш стабільною. Ця тенденція вже відобразилась на статистиці. На початку пандемії, через яку всі вимушено сиділи вдома, очікували сплеск бейбі-буму. Не нудьгувати ж подружжю у чотирьох стінах. Але сталося навпаки. За перше півріччя цього року в Україні народилося більше 132,5 тисяч малюків. Це на 5% менше, ніж в першому півріччі 2020 і на 11,5% менше, ніж в першому півріччі 2019 року. Про це повідомила Державна служба статистики. –
Тим не менш, сумна статистика обійшла Одесу. За перші півріччя цього року у місті народжуваність збільшилась на 4%. У порівнянні за цей період минулого року в одеських пологових будинках народилося на 200 малюків більше. Майбутня мама переживає за те, щоб не перенести це важке захворювання під час вагітності. Вона стурбована тим, що може захворіти її новонароджена дитина. І крім того, ще економічна нестабільність теж не сприяє збільшуванню вагітностей і народжуваності. Саме це ми очікували. Але, мабуть, ці ситуації компенсувалися все ж таки природнім бажанням жінок вагітніти і народжувати. Але радіти нічому, кажуть фахівці. Зріст народжуваності у місті незначний. У загальній тенденції від інших міст країни Одеса не відстає. Одеса вже багато років відноситься до міст, які також мають від'ємний приріст населення. Одеса в цьому сенсі виглядає краще від більшості інших міст-мільйонників. В нас поки що люди не так критично не народжуються. Останнє суттєве зниження народжуваності відбулось у 2001 році. Фахівці кажуть, сьогодні ми відчуваємо дефіцит тієї умовної ненародженої молоді. Окрім того, дівчата почали відкладати народження свого первістка. Ми зараз маємо не тільки такий провал, коли не народжують ті, хто не народився в 2001 році. Але є ще така тенденція, яка існує в Європі загалом, це тенденція до відтермінування першої вагітності. Тобто сьогодні молоді дівчата народжують пізніше, ніж раніше це було, ніж 20 років тому. Середній вік раніше був 22-24 роки, сьогодні він трішечки зсунувся в бік ближче до 30. Окрім того, збільшилась кількість жінок, які вагітнюють завдяки штучному заплідненню. Такі жінки, вони народжують в період після віку від 36 років до 40 років. Хоча в середньому народжуваність десь від 26 років до 32. Але категорія жінок від 36 до 45 значно збільшилась. У нас ось нещодавно відбулися пологи у жінки, яка має вік 54 роки. Лікарі зазначають, дві хвилі COVID-19 показали. Вірус здебільшого обходить породіль. Вони пояснюються більшою обачністю та відповідальністю вагітних щодо карантинних заходів безпеки. Життя дійсно ускладнюється і економічно, і з точки зору інфекційної небезпеки, але ж в тому і є суть життя. Це родина, це діти, це те, ради чого вартує жити. Так вважає і Алла. Жінка стала матусею маленького Дмитрика. Малюк на світ з'явився 4 дні тому. Це її друга дитина. Старшому синочку 8 років. Щастя, ще одно в сім'ї. Це мій другий син. Да, мальчики. Защитники будут. Мне было страшно. Хотелось еще одного счастья. Поэтому это, наверное, самая главная мечта была. Не обращаешь внимания на все вот эти мелочи, которые сопровождают вокруг. Фахівці зазначають, здебільшого не боязко народжувати тим, у кого є підтримка рідних. Тоді морально значно легше. Так, поки дружина на обстеженні, цей молодий татусь трепетно тримає на грудях свого первістка. А щасливий папа, як тебе сказати? А я ще поки не скажу. Ага, ну хорошо. За Державною службою статистики, у порівнянні з 1991 роком населення України зменшилось на 10 мільйонів. Фахівці кажуть, для того, щоб відтворити населення країни, кожна українська сім'я повинна мати 4 чи 5 дітей, що маловірогідно. Водночас і жартують, за тенденцією більше дітей народжується саме восени. Тож, хоч і мізерний, але час на бейбі-бум ще є. Вікторія Синько, Микита Бабенко, Медіаінформ. У нашому місті дуже багато творчих династій. Відомі актори, музиканти, викладачі, лікарі. Багато дітей і онуків продовжують сімейну справу і традиції попередніх поколінь. Але є і ті сім'ї, про які ми знаємо менше, але їх праця і відданість родинній справі рятує життя одеситів кожен день. Наша Олена Дубчак познайомилася з унікальною родиною з Одеської області, яка налічує вже 3 покоління рятувальників. Про відданість професії та сімейні цінності. Далі.
У місті Біляївка живе дійсно унікальна для Одещини родина. Три покоління рятувальників. Олена Каленяк сором'язливо згадує, що будучи маленькою дівчинкою, її приваблювали величезні червоні машини. Вона часто приходила до пожежних частин, де працювали її батьки, а згодом і сама вирішила стати рятувальницею. 101 служба порятунку, диспетчер Каленяк, слухаю вас. Доброго. Де пожер? Мати Олени 25 років працювала диспетчером, тож дівчина теж обрала цей шлях. Щоправда, зізнається, згодом зрозуміла, працювати у цій сфері дуже важко. Вступаємо в Королу 10 чоловік, ну плюс-мінус, там можуть бути в відпустці. Як вступаємо, от ми і до кінця, я прошу вас, направляю їх на пожар, їдьте в тому составі, приїжджайте в тому составі, в який ви уїжджаєте, щоб в повному составі приїхали, тому що це дуже опасна робота, саме для нашого мальчика. І я постійно волнуюсь і жду їх цілими невредимими опять обратно в часть. Чоловік Олени теж рятувальник, втім працює у іншому загоні. Каже, його надихнула піти на службу свекруха. Я пишаюсь тим, що я працюю пожежним рятувальником. З гордістю ношу одяг і не жалкую то, що я працюю в цій сфері. Олександра небезпечна робота не лякає. Втім, каже, тут все потрібно робити оперативно. Від моменту повідомлення про пожежу до виїзду проходять лічені хвилини. Знаєте, все дається 45 секунд. Відправляємося на вызов. Через те, що подружжя працює у різні зміни, вони майже не бачать один одного. Олександр впевнений, це на краще, адже його дружина переймалась б за нього, а ризикує життям ледь не щодня. У нас на країні Біляївки горів коттеджний дом. Я пробрався, так як проходу через двері не було, я пробрався через вікно і наступив на живого чоловіка, лежачого вже без сознання. Я, не включавшись в апарат, виглянув опять в окно, вдохнув воздуха і виніс цього чоловіка на вулицю. Не дивлячись на важку працю, повертаючись додому, подружжя забуває про втомленість та поганий настрій. Дуже тяжела робота, але ми стараємося в дом її не приносити, оставляти це все на роботі. Тому що робота є робота, дом є дом. Окрім батьків Олени та Олександра, у сім'ї є ще рятувальники. Щоправда, вони тільки навчаються. Син Стас зараз навчається у Вінниці на третьому курсі. Її у подальшому обіцяє теж вступити до лав сімейної династії. Йому подобалась ця служба, йому подобається носити форму і хоче стати офіцером. І в майбутньому мечтає стати генералом. Постало волнення, переживання. Я даже не знаю, вот, ну вот жизнь заставила просто его туда пойти. Ну, другого выбора не было. И ему понравилась интересная работа, ему нравится и хочет поступать в вышку. Крім Стаса, у Олени та Олександра є ще один молодший син. Хоч він рятувальником стати поки не мріє, але його батьки впевнені. У такій родині вибору у нього практично немає. Олена Дубчак, телеканал Медіа Інформ. Загубившись на трасі, молодий лелека знайшов допомогу у людей і після довгих поневірянь опинився в одеському зоопарку. Ще трохи переляканого, але здорового і ситого нового жителя нашого звіринця відвідав Богдан Сивко. Знесилений та виснажений. Саме в такому стані знайшли лелеку співробітники одного з кафе на трасі Одеса-Київ. Спочатку птаха вирішили просто нагодувати, але згодом зрозуміли, поруч із трасою тварина не виживе. Тож волонтери, аби врятувати лелеку, відвезли його до зоопарку, щоб його там оглянули та надали необхідну медичну допомогу. Тіся в хорошому стані. Ні, в общем-то, в фізичному смислі, да, в фізіологічному смислі, все в порядку. Она не истощена, она не больна.
но вона явно не готова к жизни на волі самостоятельно. Під час огляду лелеки виявилося, птах не має жодного поранення та травми. Скоріше за все, він просто полетів кудись та не зміг повернутися додому. Окрім цього, на лапі птиці знайшли спеціальне саморобне кільце. Тоді і стало зрозуміло – птах загубився. Аїст прилетів, по моїм підсчетам, около 100 кілометрів. И все равно пришел к людям за помощью, потому что, очевидно, он все-таки не готов к самостоятельной жизни. Когда птенец попадает в таком маленьком возрасте к людям, он импортируется, и он как бы теряет уже, скажем так, психологическую такую самостоятельность. Коли ж співробітники зоопарку вирішили подзвонити за номером, який був на кільці, слухавку підняв колишній власник птаха. Під час розмови виявилося, птах мешкав у селі Гвоздавка Любашівського району Одещини. А колишній власник кілька років тому знайшов маленьке пташенятко після того, як згоріло гніздо лелек. Після того, як птах виріс, він покинув домівку, а колишній власник сподівався, лелека знайде собі пташину родину та буде жити разом із ними. Але не так сталося, як гадалося, і лелека опинився у небезпеці. Ми будемо з ним працювати, наші орнітологи будуть працювати з цією птицею. Тут є у нас аїсти, тобто він вже буде не один, він може влитися вже в цей колектив. Тому как бы, можна вважати, що ця птиця спасена. Наразі ж лелеці нічого не загрожує. Окрім цього, птах має дуже гарний апетит. Тож після пережитого стресу швидко реабілітується. А після того, як стан птахи стабілізується, його, скоріш за все, залишать у зоопарку. Богдан Сівко, Арсен Подосян, Медіа Інформ. Любви всі возрасти покорні, або у скільки років ще не пізно вийти заміж. У 21 столітті вікові стандарти настільки розмиті, що в віці, коли наші бабусі вже приймалися за в'язання і доглядали за онуками, сучасні жінки виходять на подіум і розглядають пропозиції руки і серця. На цьому тижні у Музеї західного та східного мистецтва відбувся показ весільних суконь для зрілих жінок. На незвичайному заході побувала і наша знімальна група. Якщо вам трохи за 60, це не привід не виходити заміж. У Музеї східного та західного мистецтва показ весільних суконь для зрілих жінок обернувся пропозицією руки та серця. Людмила стала моделлю показу весільних суконь. Після складного розлучення довгий час була сама, а він просто був поряд, як друг. Та як герої жіночих романів, вони вже не захотіли жити далі один без одного. Це мій осознаний вибір, і я ламаю стереотипи і можу показати, що жінка може в моєму віці сісти не тільки на мотоцикл, що я зробила, не тільки піти в моделінг, а жінка може рисувати в цьому віці не тільки ходити на спорт, але може ще й вийти удачно замуж. І іменно полюбити і бути любимою. Але перед весіллям у кожної жінки виникає питання – що одягнути? Адже моделі суконь у весільних салонах розроблені для молодих дівчат. Виправити це взялась Ірина Сидорук. Дизайнерка виготовила 10 суконь для зрілих жінок. Сьогоднішня колекція абсолютно унікальна, вона перша в світі, на основі елементів деконструкції японського стилю. Ви не побачите в ній кружав, ви не побачите страз, кристалів. Тут повний мінімалізм і відраження індивідуальності кожної жінки. Це настояща колекція кутюр. Аби підтримати ініціативу організаторів, на подіуму весільному вбранні вийшли 10 успішних жінок Одеси та Києва. Наталя Марініна вперше бере участь у показі. Зізнається, дійсно існує проблема з весільними сукнями для зрілих жінок. Але це не заважає їй вийти заміж втретє. Знаете, на сегодняшний день у нас возраст настолько размыт, сейчас уже принято в 30 только задумываться о том, чтобы строить семью, поэтому я считаю, что некоторые довольно такие дерзкие дамы могут себе позволить в 40 начинать задумываться об этом, поэтому я думаю, что коллекция будет востребована. На заході були присутні більше 170 гостей, які не залишилися байдужими. Сукні вражали своєю красою, а в повітрі вирували флюїди
виявити кохання. Моделі мене просто покорили, тому що я вважаю, що жінка після 45 – це найдостойніше, і вона найдостойніше, ну, вона заслуживає цього. Платья украшають, вони самі красиві, ну, совместно з платьем – це єдиний, це цільний образ красоти і великолепия. Колекцію планують передати до весільних салонів, аби серед сотень гарних суконь наречена прекрасного віку змогла обрати те єдине вбрання, яке зможе сказати так своєму чоловіку. Олена Бакума, Богдан Максимець, Андрій Колодій, Медіаінформ. Художник «Лялькар» Олександр Бесарабов на цьому тижні презентував унікальну виставку в музеї Блещунова. «Мамині жителі» – так назвав експозицію художник. А в двох залах музею ви можете побачити колоритних одеситів, можливо, впізнати своїх знайомих чи сусідів, а може і самих себе. Із задоволенням розглядав експонати на незвичайній виставці наш Богдан Сивко. Тут просто збирательні образи. Ну, я предвидел, що знайдеться обов'язково той, хто скаже, то це моя сусідка, вона так і виглядає. Ось так, із жартами про тітоньку Цилю та Мішку Япончика відкрилася виставка робіт Олександра Бесарабова. В музеї Блищунова розмістили колекцію вікон, всередині яких тематичні лялькові замальовки. Ці роботи автор збирав більше року. Мовляв, зазвичай роботи купують ще до моменту її закінчення. Цю колекцію Олександр назвав «Мамини жителі». Все тому, що Одеса для кожного з них – мама. Это пошло от Жванецкого, потому что он сказал, что в Одессе ничего не надо придумывать, открой окно и послушай. Вот, и мне пришло в голову, что можно не только послушать, наоборот, обратно заглянуть. Здесь нет шаржа в лоб, тут нет Иванова Ивана Ивановича, тут есть образы одесситов, просто в бытових условиях, хто-то бички жарить, хто-то пиво п'є. Близько 15 робіт розділили на два зали. У першому – відкриті віконниці із класичними одеськими образами Соньки Золотої Ручки та інших. У другому ж – невеличкі сценки, в основі яких – реальні одесити. Серед них – фотограф Борис Бухман. Одесит каже, найголовніше, що його в композиції впізнала власна жінка. Мовляв, дивлячись на цю композицію, він згадує юність. Тоді він якраз починав фотографувати на плівку. Коли мені було 7 років, ми з папою якраз і пленки проявляли, і фонарик був красний, от все як... И даже фотоаппаратик был такой. Я очень любил когда-то ходить по городу и заглядывать в окна. Там столько интересного, а сейчас немножко неудобно, люди поменялись. Поміж лялькових композицій – невеличкі скетчі, які малювали 11 одеських митців. На кожній з цих картин зображені одеські краєвиди, які зазвичай не бачать туристи. Аліна – одна з авторок скетчів. Каже, за допомогою картин вона намагається показати різноманіття Південної Пальміри. Мовляв, скетчі про Одесу доповнюють лялькові композиції. Вони про Одесу, о том, яка вона зараз, в даний момент часу, що відбувається, які люди нас окружають. І це як фотографії, тільки транслюємо через наброски, композиції на бумагу. У музеї Блищунова ж кажуть, цією виставкою вони відкрили оксамитовий сезон. Мовляв, коли вперше побачили роботи, одразу ж зрозуміли. Кожна з них переносить глядача саме у справжню одеську осінь. Це момент, коли, наконец-то, гості покинули наш город, і, наконец-то, наші жителі можуть повернутися к своїй обычной жизни, к своему творчеству. Мы как раз сделали эту экспозицию как, ну, вот такую вот историю о том, кто в этом городе живет. Экспозиция «Ляльок» у віконних рамках триватиме протягом наступних 3 тижнів у музеї Блещунова. А потрапивши у другий зал, вам доведеться пройти тест на справжнього одесита. Бо автор робіт каже, лише справжній одесит зможе відгадати, хто з людей став прототипом кумедної ляльки. Богдан Сівко, Андрій Колодій, Медіаінформ. Таким був цей тиждень. Хай наступний принесе нам тільки добрі новини, а побачимось і обговоримо їх вже за 7 днів. Бережіть себе, до зустрічі!